основне при посадці спаржі, що я дивився, це щоб кореневище, ці корені, не були у вас жмутком так сплутані, як-небудь кинуті. Потрібно їх розправити по мірі вашого рядка. Тут ще один якийсь маленький. А це отак ось. Це отак ось. Пішов вгору, вони не дивилися. Тут я буду зараз нагортати, я їх викладу і буду нагортати гребінь.